Вітаємо вас в ефірі програма «Зустріч для вас». Сьогодні до нас у студію завітав головний лікар Полтавського обласного онкологічного диспансеру, лікар-онколог Вовк Орест Ярославович. Мої вітання. Вітаю. Турботливий син, гарний сім'янин, батько двох дітей і взагалі скромна і порядна людина. Я можу так стверджувати, тому що знаю Ореста вже багато років, ми з ним навчалися в одному класі. Але про це трішечки пізніше, а зараз увага на екран. Ось уже майже 20 років. Кожного дня, незважаючи на погоду, настрій чи обставини, він поспішає до своїх пацієнтів. Бо знає, вони на нього чекають, чекають на його допомогу і добре слово. Адже він рятує їхнє здоров'я, а часто і життя. Коротка п'ятихвилинка – час для вирішення справ як головного лікаря і швидко до хворих. А вони вже давно очікують на нього з надією на гарну новину. Ти оце який день був? Вівторок. Сьогодні. Що ж, так би було такий, все таке те саме. Дякую. Надо десь. Так, температурка в нас нормальна. Так, да? Переживання із-за цього. Все буде добре. Оресте, як і коли виникла ідея стати лікарем, тим паче хірургом-онкологом? Ти лікуєш таку важку хворобу, як рак. Це, мабуть, настільки важко, я не знаю. Чому вибрав саме цю професію? Скажу відверто, знаєте, багато, мабуть, хірургів скажуть так, як і я, що не було такого, що з першого класу я мріяв стати хірургом, тим паче онкологом. Десь воно, скоріше всього, приходить з часом, з певним якимось вже досвідом, лікарським досвідом. Да? Ніхто з першого разу не виконує якусь ту чи іншу операцію, втручання. От. І, можливо, якесь певне оточення, яке було навколо мене на той час. На той час мається на увазі, коли я був на інтернатурі по закінченню інституту, але ще й на останніх курсах інституту, по бажанню ми, ті, хто мріяв стати хірургом, ходили по тим чи іншим клінікам, і чи то на ургентні втручання, на нічні чергування. І, можливо, таке от, дійсно оточення зіграло таку роль, що мені довелося декілька разів побувати на операціях в онкологічному диспансері. І от подивитися той, якби, якщо на такому хірургічному сленгу сказати, той польот операційний, який було в тих чи інших хірургів, от я собі сказав, що я хочу робити так само, або й краще. А взагалі, от стати лікарем – це була мрія дитинства, чи це виникло так уже ближче до старшого класу? Ну, скажу відверто, також, знаєте, мої батьки, по суті, я з вчительської сім'ї. Марина, ви це знаєте, да, знаю, так? Знаю, от. Да. Про це пізніше. І звісно, що ну, якби так заведено, да? От, якщо якась династія, чи то лікарська, чи то вчительська, і нібито діти мають ставати. Ну, от, не знаю, можливо, якийсь, знаєте, такий юношеський такий протест, от, щось робити своє, по-своєму, можливо, сприяло тому, що от, захотілося. Дійсно, як то кажуть, спробувати себе в ролі. От, тому і вже став про це думати, з батьками ми це обговорили. Звісно, можливо, вони десь в таїнстві душі своїй десь були і проти цього, але ну, помогли мені, скажімо так, в тому, щоб все-таки я став. Я знаю, що в тебе батьки, вони ніколи, мабуть, не перечили твоїм задумам, так? Вони тільки підтримували. Як вирішиш, ми тобі допоможемо. Як всі батьки, знаєте, їхня дитина – це їхня надія, їхнє продовження, як, мабуть, вони дали. Вони вже сприйняли мене таким, як я є, з моїми бажаннями, і вже суто мені вже допомагали в цій меті. Орест, ти працюєш у такій лікарні і лікуєш хворих на рак. Тут йде постійна боротьба за життя. Де знайти ті сили лікарю, щоб витримати оці всі страждання людей, біль, постійні емоції негативні? От де знаходить лікар, онколог сили в собі, щоб потім працювати, йти далі, лікувати людей, рятувати людей?
Ну, таке досить філософське питання. От, ну, звісно, що сама професія нібито, от, можливо, в пересічних людей, можливо, таке може бути враження, що онкологи – це якісь там бездушні люди. Да? І, ну, по суті, це виховання, мабуть, перш за все, лікаря в цілому, по любій професії, якій би там не було, верніше, спеціальності. Але онкологія, вона сама по собі вже вимагає в людини набагато більше якихось певних моральних зусиль, деонтологічних знань, вмінь спілкуватися з пацієнтами. От, і скажу вам так, да, дійсно, перші роки, от, взагалі, в усіх людей таке враження, що онкологія нібито це от та, скажімо так, і наука, і професія, що відрізняється від інших за рахунок таких страхітливих якихось історій, долей людських і так далі. От. Але, ну, тим не менше, з часом, з роками якось приходить певне вже, як то кажуть, ну, не то, щоб звичка, але вже це, ну, вважаєш, це як це твоя робота, ти маєш робити так само, як і інший, там, чи то кардіохірург, чи то нейрохірург. Ну, опять-таки, любі втручання хірургічні, вони завжди йдуть на межі певних якихось можливостей, да, людських, професійних. Тому я би, скажімо так, уже з роками вже досвіду, я би зараз не відокремлював, що от онкологія потребує певних якихось надзусиль, яких неможливих ось. Зрозуміла. На жаль, сьогодні статистика невтішна. Не можна сказати, що в Україні зменшилась кількість людей, які хворіють на рак. Хворіють, на жаль, і діти. Це дуже боляче. А як держава? Чи допомагає зараз в належному рівні держава фінансувати такі заклади? Це чи є безкоштовні операції, чи проводяться безкоштовна хіміотерапія, відновлення людини? Ну, на сьогодення, скажімо так, ситуація складна. Складна в цілому не тільки в онкології, і в інших професіях. І, ну, що стосовно онкологічної проблеми, до 16-го року існувала програма боротьби з онкологічними захворюваннями. Зараз на нас була остання така великий з'їзд онкологів України, на яким приймалася програма можливої майбутньої програми з боротьби з онкологією з 17 по 20 роки, але зараз вона ще не затверджена, вона навіть не виносилася ще на обговорення. Обговорення це вона має бути затверджена в парламенті, в кабінету міністрів. От, то зараз дійсно питання говорити на перспективу. Ви знаєте, доводилося багато разів бувати і на нарадах, і в Міністерстві охорони здоров'я. То скажу відверто, я зараз чіткої лінії, по якій можливий розвиток онкології, сказати не можу. Певна річ, реформація йде. Ну, от, певні вже якісь кроки є, але, можливо, не я їх маю оголошувати, ті кроки, які вони стосуються взагалом цієї медицини, але конкретно стосовно онкології, це, звісно, має бути певна якась програма, чи то буде програма скринінгу на профілактику боротьби з онкологічними захворюваннями, чи то буде суто вже якісь окремі програми. Можливо, це все буде вже кожен регіон брати на себе відповідальність по створенню регіональної програми, тому що як би не було, але кожен регіон все одно відрізняється по певним структурам, чи за то захворюваності, чи то кількості населення, тому вже ми, скажімо, диференційованіше підходили б до цієї проблеми і до якогось розвитку. Так що тут говорити про це зараз, можливо, ще не час. А стосовно, як виходимо з положення на сьогоднішній момент, ну, ви знаєте, тут є тісна співпраця департамент, обласна рада. Заклад, вірніше, в моїй особі, да, з департаменту охорони здоров'я і обласна рада, і вже спільно мною подаються ті нагальні проблеми, скажімо, от ви сказали про хіміотерапію, і, по суті, з Міністерства охорони здоров'я ті закупівлі, які мали би проводитися регулярно і вчасно, то зараз ми тільки отримали на 50% тих закупівель, які були в 2015 році. Тобто, ну, про яку адекватну, скажімо так, безкоштовну терапію можна говорити? Звісно, ні. І тому от така от проблема, я її підняв з департаментом охорони здоров'я, і сесія обласної ради нам виділяє певну суму. Хай це не буде 100% наша потреба, але в цілому дає можливість, щоб, ну, якби так образно сказати, хай це не буде повний курс хіміотерапії, який
деколи може бути 4 курси, в кого може бути 6 курсів. Ну, хоча б десь через раз, можливо, десь на соціально тяжкому становищі знаходиться людина, то ми акцентовано більш підходимо до таких пацієнтів і стараємося винайти ті можливості, які в нас є. Так, десь отак. Я знаю, що завдяки твоїм старанням вдалося закупити новітню апаратуру, нове обладнання, яке зараз стоїть в обласному онкологічному диспансері. Зараз наші режисери покажуть відео, ми будемо якраз дивитись його, а ти будеш коментувати. Будь ласка, що це за апаратура, для чого вона предназначена? Це зараз відремонтована операційна, знаходиться вона на 6-му поверсі. Після реконструкції відділення, яке було, назвалося воно хірургічним відділенням, а, скажімо так, час не стоїть на місці, і вже от як такових відділень там на 70 ліжок вже фактично немає в клініках. Як правило, це вже більш високоспеціалізовані мають бути відділення. От в нас це відділення мамології, мамологічне відділення, яке в основному там лікуються жінки з проблемами молочної залози, і інше, от в дане представлене операційне відділення абдомінальної хірургії з малоінвазивними втручаннями. Нагально стала ця проблема в тому, що вже хірургія як такова відкрита, вона відходить в історію. Зараз майбутнє за хірургією фапароскопічною, ендоскопічною, тобто без розрізу, через окремі отвори в черевній порожнині, в грудній клітині. Воно не тут, так стресово переносить. Все одно це під наркозом проходять такі втручання, але вони колосально дають, якщо говорити на перспективу, економічність для клініки. Це перебування пацієнта в закладі. Замість 12 днів це можуть бути від 3 до 5 днів. Такі пацієнти, по суті, вже вечором або на наступний день можуть підніматися, ходити, вживати їжу активно, тобто себе вести. От, я вам скажу, вже досвід, хай не такий значний, як би хотілося, але вже за цей рік, от, по досвіду тих пацієнтів, як для мене навіть, це дуже приємно оцінювати. Я, знаєте, ставиш собі мету, але ну, не знаєш, наскільки вона от себе проявить, як вона швидко себе проявить. То вже практично з перших операцій всі навіть колеги відмічають це, що ну, як так, вроді би і об'єм втручання колосальний, і по часу, можливо, це дещо може перші операції довше йти, ніж відкритим шляхом, але дає колосальний ефект, на наступний день приходиш, ти пацієнта в палаті не застаєш. Я жартома це говорю, а пацієнт десь уже, де, як, де після такої операції, та він десь гуляє в коридорі, там чи то пішов у туалет. Ну, а скільки років вже ви практикуєте такі? Ну, лапароскопічна хірургія в нас пішла в цьому році. В цьому році, так. Да, тому що тут, опять-таки, вертаюся до цієї проблеми, підняв її перед департаментом всього, тому що це, опять-таки, кошти обласної ради, кошти немалі. Ви знаєте, з такими коштами треба, вірніше, ставлячи таку мету перед собою, лягаєш спати про неї, думаєш, зранку встаєш, думаєш, скомпонувати це все, підібрати колектив, підібрати, опять-таки, те обладнання, щоб воно відповідало і не просто стояло, да, і рядном накрите, а працювало. Ну, це треба, як то кажуть, вже математичний розум мати, якого я не маю, більше гуманітарій, от, більше так от десь пофантазувати. Да. От, нафантазував собі, поставив за ціль, от, і вважаю, що я, ну, по крайній мірі, на сьогоднішньому моменті я і досяг. А як ти гадаєш, якої про тебе думки твої колеги? Якщо з філософської точки зору підійти, всі підлеглі начебто можуть говорити хороші речі. Що от хотілося б, звісно, знати телепатично, хто що думає, як то кажуть, без мікрофону, да, або під дією певних там засобів, да, десь за спиною. Головне, щоб не говорили за спиною. Знаєте, є така от, якби ідея, завжди треба говорити в лице те, що хай воно, може, не завжди буде приємним, але я б за те, щоб говорили. Я думаю, що, мабуть, скажуть хороші речі. Ми дізналися у твоїх колег, ми запитали про тебе як про людину, як про професіонала. І зараз увага на екран. Професіоналом добрим не може людина стати, якщо вона не людина. Тому що ви знаєте, що ми з самими важкими хворобами стикаємося в цьому житті. Дуже специфічний контингент у нас. Орис Ярославович прийшов із, як би сказати, зі школьної скам'ї сюди. І так сталося, що він полюбляв те відділення, з якого я починав.
І він все время рвався, щоб я до мене на операцію. І так ми, коли він ще мальчишкою був, і так пішло, і пішло, і пішло, і пішло, і пішло, і пішло. І ви знаєте, як зараз часто густо буває, що тільки людина стає начальником, вона зразу забуває те оточення, яке в нього було, і все, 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 і зразу він зробиться другий. Орис Ярославович, яким я по людським його якостям, як знаю, як він хлопчиком сюди прийшов, так самі його кращі риси, так у нього і залишились по цю минуту. Я Ориса Ярославовича знаю ще з студентських часів. Ми з ним навчалися на одному курсі. Дуже за нього рада, що він досяг таких вершин. І ніколи в ньому не сумнівалася, що в нього великі гарні перспективи. Що я можу сказати? Ну, я думаю, що ми тільки вдячні йому, що він взяв на себе таку ношу відповідальності і керувати таким закладом, як Полтавський онкологічний диспансер, тому що це онкологія завжди важка спеціальність і в роботі з людьми, і в лікуванні тих хворих, і з колективом треба також працювати окремо чи в других інших лікувальних закладах. Я просто хочу його характеризувати як дуже порядну людину і надійну. В нашій справі надійність і порядність – це майже головне. Навіть ми знаємо, як і гарного хірурга високого класу. Ну і буває, що гарний хірург, але людина не дуже добра. А в Ориса Ярославовича у нас дуже гарна людина, порядна, справедлива, відповідальна і не загубив з часом ці якості людяності. А взагалі, ти пам'ятаєш свою першу операцію? Ну, мабуть, кожна людина повинна і свій... От, наприклад, я свій перший ефір пам'ятаю, як я хвилювалася. Мабуть, були там не переливки, да. А як у тебе це все відбувалося? Ну, тут... Зараз вже також приходять, там вже після мене, багато вже прийшло молодих хлопців, яким уже я собі дозволяю, от в сюжеті цьому чули про Володимира Миколаївича, до речі, це на початку я говорив, про те оточення, яке формує бажання, певні мрії. Так от, побувавши на операціях у Володимира Миколаївича, звісно, там, мені здається, любий захоче стати таким же висококласним і таким крутим хірургом, да? З таким польотом хірургічним. Так і от зараз приходять вже молоді хлопці, щось їм там даєш, якісь етапи певні, попробувати свої руки. Тому що, коли стоїш, асистуєш, здавалося б, зробиш все, ще й краще, в тисячу разів. Тільки вже береш ці інструменти, тільки така можливість, така нагода, втрачається повністю всі твої знання, всі твої нібито навички, яких ти там десь прокручував в голові. От тому я це стосовно от першої операції, Марина. Ну, перших операцій ніхто не дає надскладних, да? Ну, дають певні такі от, або етапи невеличкі. От, а тут така була нагода, от, там була симптоматична операція паліативна. То, да. Хвилювання було. А взагалі, хвилювання, от ти, все, як ідеш на операцію, ти хвилюєшся кожного разу? Ну, чи вже якось спокійніше? Я би це порівняв, все-таки, не знаю, артистом вже ніколи не буду, але мені здається, десь таку, вірніше, чув фразу, що артист перед сценою, ну, не проходить це з роками. Ну, це справжній артист. З десятиліттями. Що... І повірте, і не раз так заходиш в операційну, ще коли планується щось таке для тебе незрозуміле, тому що нема стандартного втручання. Ну, завжди якісь певні колізії можуть виникати в процесі. Ну, страх він є завжди. Ну, цей страх, він нормальний страх. Він мобілізує, він тонізує голову, руки трошечки, як то кажуть, охлаждає. Ну, це природньо. Людина, яка відповідальна, вона буде хвилюватися. Стосовно ще першої операції, ну, не беру на себе таку відповідальність, щоб сказати точно, але пам'ятаю, що на свої 26 років я виконав якраз в день свого народження, мені завідуюча дала, ну, був у мене пацієнт, достатньо вже така от була серйозне втручання, яке вважалося, що якщо хірург-онколог вже її виконав, то це вже можна від цього вести відрахунок певного адекватного досвіду. Так. Ще одне запитання. Чи варто взагалі говорити пацієнту про те, що в нього рак? Зразу скажу так. Єдине, єдине, що це треба говорити нормальною мовою, не сухою, не якоюсь такою чіткою, регламентованою, знаєте, от
я маю на увазі, знаєте, там до пацієнта звертаюся. У вас там рак, така-то стадія. По статистиці вона дає там таку-то прогностичну рокову відрізок в роках і так далі. Ні, ну для цього має бути підхід. Але підкреслюю, це має бути опять-таки деонтологічна якась моральність в розмові. Кожна людина вона по-своєму може почути це. Хтось просить навіть, скажіть мені адекватно в статистичних цифрах, що мені треба, як то кажуть, на що я маю розраховувати. Є людина, яка на лобі написано, що не хоче знати правди. От воно запитання запитує, от що і як, але і бачиш, і тут вже можливі якісь певні варіації на цю тему. Зрозуміло, що після 18-ї години робота не закінчується. Я так гадаю, що і вдома ти плануєш щось там перечити, ще якусь літературу, удосконалюєш свої знання. А от як ти себе заспокоюєш? Іде емоційне вигорання, як ти потім заспокоїш свою душу, якесь хобі в тебе є? Звісно, звісно, що думати про одне і те саме, то ну, життя не цікаве. От, хобі, ну, воно де в якій мірі трошечки мінялося, десь на перших роках з друзями своїми, там їздили ми, ныряли з аквалангом, так, і в Криму, і по полтавським околицям, по області на річках. Зараз активно маю велосипед. Я вам скажу так, що так кілометрів 10. А сім'я 10... також? Да, поряд? Але, скажу, така неприємна була історія. І коли спочатку в мене був тільки один велосипед, я сам катався. Потім якось було скучно, купив для жінки. Купив для жінки, поїхали ми вперше ж її по катушку. Вона їхала позад мене, ну, з її слів, але це вже так, можливо, жарт, задивилася на мене, впала, зламала руку, тут вже було мені тоді не смішно. Да. І з цього в неї фобія, і зараз, на жаль, поки що ні. Так що, нічого, підростає молоде покоління, дві дочки. Так, стосовно спорту ще, так, теніс малий, великий. Так. Ну, так, тобто є чим зайнятися. Ти взагалі займаєшся спортом, да, так? Активно, ти активно. Всі при зустрічі зі мною, можливо, моя худизна всіх, ну як ти свою форму підтримуєш? Ну так, молодець. Сижу на місці. Зараз я попрошу наших режисерів показати дитячі фотографії. Дивимося на екран і будемо коментувати. Ось ми такі були маленькі. Так. Орес, чим згадуєш своє дитинство? Що запам'яталося найбільше? Згадую своє дитинство, що я проводив його в школі в основному. Так, тому що з мамою вчитель, постійно. Да, так, залишити так. Було ні на кого, батько в інституті, так. Мама в школі. От, в садочку згадую такі приємні розповіді про те, як вихователі в садочку дуже тішилися батькам, коли вони приходили мене забирати, що щось в лісі здохне, тому що я з'їв тарілку борщу. Погано це їв, так, мені запам'яталося, що дуже я погано їв. Ага. І крім маминих страв більше нічого. Потім дуже призвичаюся до шкільної кухні. От, до речі, запам'яталося мені в хорошому а ти смислі. А любив ходити да, до столу? Мені столовка сподобалася, чесно кажучи, шкільні котлети. Ну так, в цілому. Так, ну дитинство, батьки, так, я вірш. Ще з дитинства не сижу на місці, то я ходив в школу по класу гітари, в басейн активно, і в мене отак весь тиждень яка був зайнятий. Яка гарна мама, Орес. Так, так, мама, це, я, по-моєму, ця нашим фотографія. Нашим глядачам ось... і батько Давид, я хочу відкрити секрет, що ми ж ходили в один клас, з першого класу, і мама ще й викладала українську мову літературу в нас. Так, так, так. Да. А ще вона була класним керівником. Пам'ятаєш? Взагалі, Орест, ти настільки скромна людина, тобі не було якось некомфортно від того, що мама класний ну, керівник? Було. Ну, звісно ж було. Я ж ну, знаю, представляєш, Марина, як я, ну, я по великій мірі, я страждав від цього. Страждав. Чесно кажучи, да, тому що ну, як дружив з однокласниками, да, але ж не всі були мірі, однокласники, вони, да, такі. Да, ну, в якійсь мірі десь кожен боявся десь щось там зробити, не те, що прийнято робити, да, в порядному школьнику, да. Ну, всі хлопці, думали, ж вони так, завжди. Я десь щось розкажу і так далі. Але потім якось нібито я себе проявив з нормальної точки зору. Нормальний. Як нормальним. Я можу відверто говорити, да, так. Тому я не думаю, що це потім для мене проблема. Орест, ти дуже любиш своїх батьків, і це було навіть відчутно в шкільні роки. Коли мама сварила наших хлопців одно. Ну, мені ж також доводилося слухати в свій хочу... адрес. Ну, було таке, ну, хочу чомусь цього не згадати. Було одинаково. А от коли сварили однокласників неслухняних, ти завжди, мені здається, переймався. Мама емоційно ну, хвилювалася, ти за неї переживав, ну, так? Да, так, мені було ніяково, тому що на... вийти потім на перерву, дивитися в очі, от, нібито я з ним тільки що там десь щось там...
шебіткував, да, і тут же було неприємно. Да. Такі моменти згадувати. Ну, хочу. До речі, мама викладала українську мову і літературу в мене. Потім, коли я вступила до педагогічного університету, батько викладав історію зарубіжної літератури. Ось так трапилося, що твою сім'ю знаю по життю. Та знаєте, і ви знаєте, зараз, Марина, доводиться, наприклад, на студенти з пединституту чи викладачі, ну, волею якось так зустрічі якихось. І от, а ми ж вашого батька. А ви це ви Орест, це той, що ви син Ярослава Григоровича. Боже, який Ярослав Григорович, як його студенти любили. Так, да, любили. Ну, може сказати. Мені це приємно чути. Да. І, повір, Марина, якщо я буду зараз не тримати тої, ну, як би сказати, не тримати тої марки, не то, щоб не відповідати такому, вже такій піднятій планці з моїх батьків, ну, я буду просто... Врешті, у тебе підростає дві дочки. Вже одна доросла. Де, до речі, вчиться? Доросла вчиться на другому курсі медичної академії. Так, також хоче бути лікарем. Мабуть, десь якимось прикладом я щось натякнув. А ти натякнув. Якось впливав на це? Абсолютно. Ні, абсолютно. Абсолютно. Ні. В якійсь мірі вона там радилася зі мною щось от на майбутнє, на якісь певні там перспективи по медицині в цілому. Але однозначно я не був якимось таким, щоб от Аня займається тим-то, тим-то. Але, ну, надіюсь, що цей мій позитивний приклад дав їй таку наснагу до такої мрії. Дякую за розмову. Шановні телеглядачі, сьогодні до нас у студії завітав головний лікар Полтавського обласного онкологічного диспансеру. І взагалі чудова людина. Скромна, порядна. Це я вже можу сказати. Я думаю, ви з цієї розмови, яка в нас сьогодні відбулася. Я бажаю тобі всього найкращого. По-перше, здоров'я. І бажаю здоров'я всім нашим телеглядачам. А ті, хто хворіють, обов'язково видужуйте. Все буде якнайкраще. Побачимось.